Добрий день! З вами знову я, лікар Ліщук, і ми продовжуємо тему по акупунктурі суджок. За останній період, не знаю, пов'язано, може осінь, може інші проблеми, але знову пішли в пацієнтів проблеми, пов'язані з геморроєм. І приймають звичайні ліки, стандартні, які дають ніби результат, але все одно утримується біль, утримується виділення. Треба цю тему поновити і, спираючись на деяку інформацію, яку я отримую сучасно, і видати вам деякі поради. Як не парадоксально, але колись ми вважали, геморой, пряма кишка – це система травлення. Логічно. Тепер по міжнародній кваліфікації це відноситься до серцево-судинної системи. Яка логіка? Логіка така, що там дуже багато судин, там судинне сплетіння. І от коли ми шифруємо часом, направляємо до хірурга пацієнта, то ми подаємо по системі К, тобто по серцево-судинній системі. Це визиває часом сміх пацієнтів у нас, але в тому є певна логіка, ще раз повторюю. Геморой, як правило, запалюється частіше, коли людина все-таки страждає запорами, закрепами. Або їсть їжу, яка дуже різка, їдка, і яка впливає негативно на слизову прямої кишки. Що ще, які варіанти можуть бути? Просто така слабкість тої системи, і навіть без явного впливу. Але весна і осінь, як правило, наші всі хронічні проблеми загострюються. І навіть часто немотивовано людина не мала запорів, не їла бозна якої їжі, і все одно восени, скоріше, вони дають про себе знати. Найчастіше дають ті проблеми, згідно яких по тим східним категоріям ми відносимо до категорії сухості і холоду, тобто хронічні хвороби. Починається холодно, сиро, неприємно, і організм починає боротися, і таким чином слабші місця проявляються. Дзвонила сьогодні до мене знову ж одна пацієнтка, її давно знаю проблеми її. В неї було пов'язано все-таки з запорами, закрепами. І зараз є загострення, і треба до неї підійти і їй допомогти. Так от, вертаємося до нашої руки. Можна навіть і так, бо йду до жінки, значить працюю на жіночій стороні. Знову нагадую, як казали древні, репетиція madre studiorum est. Повторення матір'ю навчання є. Берете щуп, акуратненько знаходите найбільш болючі місця. Воно може бути десь тут. Часом може десь в стороні бути, бо є таке поняття дзеркальне відображення. Проблема тут, а вона може відзеркалюватися трошки в сторону. І просто ще, коли ми маємо хронічний поперековий радикуліт, який керує, ми звертаємо свого асистента. Якщо проблема є в поперековому відділі хребта, а в кого зараз кому за 40 її немає, то відповідно іннервація цієї зони буде порушена. Плюс, якщо ви ще систему свою травлення нагрузили, тим ще не треба, то воно дасть отут загострення. І ви знайшли оці болючі місця. Помасажували. Навіть якщо у вас буває настільки сильний біль, що ви вже поставили свічку, все, що у вас є, і вам досить неприємно, ще розпирання, підкровлює, ви маєте право. Знайшли болючу точечку, розмасажували. Взяли тонюсіньку голочку, бажано із шприца одинички, щоб не травмувати. Легенько робите прокол. Поверхневий, не глибоко, десь півміліметра, шкіра у нас досить груба, ви до кінця до вени не доколите. І робите точкове кровопускання. Як правило, коли там є застійні процеси, то та кровушка, що виступить, буде такого темного, майже фіолетового кольору. Вона вийде, ви акуратно видавили, протерли спіртом. Як правило, рефлекторно зменшується набряк в цій зоні, і вам робиться легше. Раз. Крім того, ви повинні вплинути зробити, як ми кажемо, розсіювання. От бачите, наклеєні зернятка на лейкопластир, вони наклеєні на розсіювання. Гострі кінці йдуть
всередину, тупі назовні. Як я говорив, оскільки розкова зона з нас йде до тупих кінців, вона має такий специфічний вплив. І ви берете от ці зернятка і на те приблизно, де було болюче місце, так, щоб центр цього сонечка припав на ту зону. Приклеїли, ходите, масажуєте. Як правило, трошки зависоко, чуть нижче треба. О, отак. Причепили. Через якийсь час тут ви відчуєте, що буде пульсація. Тобто зернятка, якщо вони свіжі, вони працюють. Через 12 годин зернятка вмирають, треба їх міняти. Так, це ми повторили. Я раніше розказував, але просто зараз свіжі випадки я змушений повторювати. Крім того, дещо чисто з акупунктури суджок. Меридіан товстої кишки, якщо брати от людину, вони йдуть по руках. Отут. Тут йде меридіан легень, повертаємо так, щоб було зручно. Тут пішов меридіан товстого кишечника, сюди, сюди і в голову. Помітили древні, що певні проблеми є в тих людей, які не зовсім правильно ведуть життя, і впливаючи на кисті рук, на цю руку, ми впливаємо на багато різних систем всередині організму. Що ви ще можете додати, щоб допомогти? Вам треба вплинути на меридіани товстої кишки. Раз вони йдуть по руках, логічно, от наші руки, вони тут теж є. Не буду я вам, можна так, для самого простого впливу. Берете масажне кільце суджоківське і от по цій руці, це у нас права рука, масажуєте, отак от від кінчиків сюди. Ви будете впливати не тільки на меридіан товстої кишки, на меридіан тонкого кишечника. До речі, меридіан тонкого кишечника. Посхідно цим, поняттям, меридіан тонкого кишечника відповідає за артерії. За всі трубчаті органи, в тому числі за артерії, яких дуже багато в зоні прямої кишки, там, де геморроїдальні вузли. Крім того, там ще є венозні вузли, це артерії і вени. Так от, оскільки у нас тут йде і меридіан товстого кишечника, і меридіан тонкого кишечника, і меридіан сердечка, він тут теж проходить, де мізинчик, отут, тільки з зовнішньої сторони йде меридіан тонкого кишечника, а по внутрішній меридіан серця. Те ж саме все тут. Суджоківська методика, просто вона сконцентрована на кисті, а всі меридіанчики, що йдуть тут, вони так само тут. І от коли ви берете це колечко і масажуєте свою руку, це рука у нас, то ви стимулюєте одночасно меридіан товстої кишки, меридіан тонкого кишечника і меридіан серця. Чому меридіан серця? Оскільки вени, вони є, ніби трошки плоскі, вони не такі круглі і щільні, як артерії, то китайці і корейці віднесли їх до меридіана серця. Це меридіан, це не серце. Не шарахайтеся від тих слів. Цю руку помасажували і цю також. Бо права і ліва рука є неоднозначні. Розумієте? Вони мають, не зря ж ми, як кажуть, є правші, лівші, і півкуля, головна теж права-ліва у нас працює по-різному. І отаким чином ви впливаєте безпосередньо на зону, яка пошкоджена. Ви впливаєте на меридіанчики, які йдуть по руках, оце ж наші ручки. І ми маємо позитивний вплив. Але я кажу ще раз, коли сильний біль і напруження, краще зробити точкове кровопускання. Ефект, як правило, такий, досить непоганий. Я так пересвідчувався, що і тут же, дає результат. Тепер давайте ми, крім того, що ми локально впливаємо, треба ще дати вам якусь легку просвітницьку, загальнотерапевтичну інформацію. Кишечник повинен працювати регулярно. Якщо ви ходите не кожен день через день, це вже неправильно. Значить, ви його чимось не догружаєте. Зараз осінь, вистачає овочів, фруктів. Будь ласка, нагрузіть кишечник фруктами, овочами, ягодами. Не всі можуть, скажімо, їсти сирі яблука. Буває, ферментів якихось не вистачає, живіт дує, бурчить, пацієнту неприємно, він відмовляється. Спечіть їх, тоді воно піде легше.
там є пектини, які адсорбують на собі всі шлаки. І прекрасно воно витягає з кишечника весь непотріб. Це раз. Плюс червоний буряк, знову ж, парений, варений. З одної сторони він м'яко, легко йде, в другої в ньому багато іонів магнію. Що робить іони магнію? Вони дають легкий заспокійливий ефект. Досить часто, особливо це стосується жінок, бо в них емоційна сфера більш чуттєва, ніж чоловіча. Закрепи можуть бути пов'язані не тільки з тим, що вони їдять таку їжу, яка легко засвоюється, а з тим, що вони більш емоційно збудливі, і це може визивати спазм товстої кишки. Згадую студентські роки. Два крайні варіанти. Або студент готується до лекцій, до занять, до екзаменів і часто бігає в туалет, це скоріше хлопці, а дівчат на 2-3 дні закрепи. Емоційна напруженість може визвати таку захисну реакцію, що кишечник спазмується і вода в ньому всмоктується, він робиться збудженим таким і калові маси далі не просуваються. Через то просьба, червоний буряк, він не тільки як гладенький легко йде, там іони магнію, які будуть знімати напруження психоемоційне. Відповідно, певний об'єм води повинен бути. Якщо ви не з'їли, якщо у вас немає тих же 2 літри рідини, то вода і мікроелементи в основному смоктуються в товстому кишечнику. В тонкому білки, жири смоктуються, вуглеводи, а в товстому вода і інші солі різних металів. Ті, що ми називаємо мікроелементами. Так от, як у вас буде недостатня кількість води, воно все буде запікатись там, усухати, і, відповідно, чисто механічно не може рухатись. Тому просьба, особливо люди, які мають трошки старший вік, їжа в них, як правило, делікатна, менше п'ють рідини, і в них більша схильність до запорів. Просьба. Достатня кількість грубої клітковини. Яблука, сливки досить непогано дають результат. Вони такі ніжні, рухаються добре, достатня кількість рідини. І іони калію, які, якщо мало іонів калію, то всі наші клітини будуть працювати неякісно. Тому що калій-натровий насос, який знаходиться в нас в мембранах наших клітин, постійно працює. Тобто достатньо іонів калію повинно бути. А в фруктах їх багато, і в овочах. І таким чином, якщо ви будете впливати не тільки на місцевий, як ми казали, суджок, а ще на весь організм, дає результат. Крім того, якщо ви їсте достатньо ніби, і води п'єте достатньо, кишечник не працює так, як повинен. Ви виконуєте всі рекомендації вашого лікуючого доктора. Крім того, не зовсім незручно, я так от поставлю. Пряма кишка виходить в нас отут, ззаді, так? Но кишечник, може вдасться мені отак. Може я встану, отак розверну руку. Так буде краще. От жінок, покажу на жіночій руці. Отак буквою П йде товстий кишечник. Доходить тут на сигмовидна книжка, тут він ниряє вниз, під сечовий міхур, під матку. І пряма кишка виходить тут. Що ми ще можемо робити? Я вже розказував, ще раз повторюся. От по цій букві П, от ви сидите і собі на роботі, якщо є можливість, чи де, отак от масажуєте. Просто. Можете робити спіралькою, отакі от спіралевидні рухи теж. Коли прийшли додому, і вже ніхто на вашу руку не буде особливо дивитись, то знову ж берете зернятка. Як я розказав, тупими кінцями вверх. Отут приблизно є цекум, сліпа кишка, апендікс. От звідси починається. Але перед цим промацати воно буде чутливе. І зернятко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, приблизно 11. І так, щоб вони йшли як солдатики. Тупими кінцями вверх, гострими. Як ми стоїмо ззаді за людиною, ніс наш до попи, а попа до носа. І отут так от раз йдете. Знову ж, гострі кінці йдуть вниз, тупі, сюди, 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 а гострі сюди.
і приклеїли. І собі масажуєте. Знову ж, чисто механічне подразнення, коли ви масажуєте, плюс зернятка, побувши годину-дві на тілі, вони починають йти процес проростання. А оскільки, як я вам раніше говорив, тепер повторю, зернятко моє має росткову зону, і от корінець буде йти з тупого кінця. Відповідно, сама інтенсивна інформація буде сконцентруватися на кінчику тупого кінця зернятка. І вони будуть стимулювати. Просто стимулювати, плюс направляти цю інформацію, щоб вона йшла певним напрямком. Тоді, відповідно, ваш кишечник буде працювати більш якісно. І знову ж, ви вплинули на кишечник, вплинули на пряму кишку, не забувайте про голову. От. Ліва півкуля, права півкуля. Знаходите болючу точечку або з тої сторони, або з цієї сторони. І таким чином ви вплинули на проблемну зону, вплинули на рефлекс і півкуля, яка приймає цю інформацію, права чи ліва. Якщо ви будете так більш-менш робити, організм привикне і буде працювати більш правильно. Крім зерняток від яблука, що ще можна робити? Все те саме можна робити з зернятками від кукурузи. Часом дає ефект більший, ніж яблучні зернятка. Ну, це знову ж від того, є тонкощі там діагностики, не буду вам грузити лишню, так би мовити, інформацію загружати. От, я закінчую цю лекцію. В кого будуть капіляції, якісь цікаві питання, проблеми, питайте, ми будемо їх більш детально розглядати. Все, до побачення, до зустрічі.